найкращих краян відзначили державними нагородами урочисто у залі Закарпатської ОДА. 14 нагород вручив особисто голова ОДА Геннадій Москаль. Почали з президентських, а саме три ордени за заслуги третього та других ступенів та орден княгині Ольги третього ступеня. Очолила колектив Яснянської дитячої школи мистецтв вже з 2000 року. І мої гуцулики зараз радують Гуцульщину, прославляють Гуцульщину на всю Україну. Нас знають багато вже за межами Рахівщини. У нас є етнографічний, фольклорний дитячий колектив. А сама працюю ще живу сценою. Життя моє – це сцена. Я мама шести дітей, бабуся п'яти онуків. І скоро в мене вже буде правнучок. Але я вважаю, що це місія кожної жінки. Знаєте, така героїчна місія – подвигати життя до кращого. За особистий внесок сімом закарпатцям присвоєні почесні звання заслужених у кожній сфері соціально-економічного життя краю. Вітаю щиро. Прийміть нагороду. І щоб ви нас радували і писали файні картини. Ми в будь-який час даємо наш атріум безкоштовно для виставки. Дякую. Я митець, малюю красу, зображу так. Вірю в майбутнє України. Вона довго очікувана. І хочу побажати вам насолоджуватися своїм життям, слухати музику свого серця, цінувати найцінніше і любити. Любити поза часом. Ці відзнаки дадуть нам стимул, наснаги у тій розбудові української освіти, яка готує майбутніх громадян незалежної суверенної України. Двох закарпатців відзначили почесними грамотами Кабінету міністрів України. Афганці все підтримували, приймали активну участь в Майдані. І тут ми забезпечували охорону, коли був Майдан, охороняли обласну раду, щоб працівники робили, би то все не розламали. Ну і молодь виховуємо, як виходить, щоб традиції війська були нормально підтримані, щоб наші діти росли мужніми захисниками держави і щастю виконували свій обов'язок, коли це буде потрібно. Слава Україні, слава ВДВ. Один із краян отримав подяку прем'єр-міністра. Загалом президентські, урядові та обласні відзнаки і нагороди отримали 14 закарпатців. Вони йдуть там один-два в указі. Ну, це процес постійно йде. Ми вже коли десь збирається більше 15, тоді ми робимо публічне нагородження, щоб це було і висвітлено в засобах масової інформації, і щоб нагороджені побачили себе, могли щось сказати у відповідь. Тобто робимо у відповідності до внутрішнього церемоніалу. А на завершення урочистостей спільне фото та слова подяки усім присутнім.